Вітаю, ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Тернопільщина долучається до всеукраїнського медійно-соціального онкологічного проєкту «Рак крупним планом». Про це говоритимуть сьогодні об 11-й годині у Тернопільському прес-клубі під час прес-конференції «Зупинимо рак разом», повідомила координаторка цього проєкту Надія Копелець. До Всесвітнього дня боротьби з раком грудей, який відзначили 20 жовтня, у Тернополі також провели акцію «Жінки Тернопільщини разом проти раку грудей». Під час заходу тернополянкам роздали 50 запрошень на безкоштовний огляд у лікаря, мамолога та УЗД молочної залози. Скористатися цим запрошенням можна до 27 жовтня. Ініціювала акцію обласна громадська організація «Жінок-інвалідів Донна», повідомила її голова Марія Линда. Це волонтерки Донни. Вони на театральному майдані роздають тернополянкам запрошення на безкоштовний огляд у лікаря-мамолога та УЗД молочної залози. За 2 години роздали 50 запрошень. Запрошення до онкодиспансеру на проходження безоплатного проходження мамолога-онколога ОЗД від 18 жовтня, включно по 10 листопада. Значить, жінка повинна відвідати вулицю Купчинського, 8, онкодиспансер. Тернополянка Софія Микита розповіла, прийшла на Майдан, щоб підтримати акцію, попередити жінок, щоб вони вчасно зверталися до лікаря. Тому 2,5 роки почала мене боліти грудь, і я пішла сама до мамолога, зробила, і не направив, зробили УЗД, то все, і виявили, ну, невеличку пухлинку, але виявили. Тоді пішла до лікаря, він подивився і каже, треба оперувати. І так пішло. До операції було 2 хімії, потім операція, потім знову 2 хімії. І Богу дякую, вже 2,5 роки пройшло, і я задоволена. 56 жінок взяли участь у марші проти раку грудей. Вони пройшли від театрального майдану до площі героїв Євромайдану. Це Тернопільський обласний онкологічний диспансер. Тернополянка Наталія Бугера прийшла вперше на обстеження до мамолога. Запрошення отримала під час акції на Майдані. За її словами, потрібно заздалегідь займати чергу та записуватись на УЗД молочної залози. Тому що рання діагностика рятує життя людей. Часто поставлений діагноз допомагає вчасно правильно отримати лікування і подовжити життя пацієнта. Я тут вперше в такому закладі, не дуже приємно, але це дуже потрібно для людей, для жінок, особливо після 40 років. Людей на обстеження дуже багато, тому що зараз люди і жінки свідомі, але всі чекають, і я зайняла чергу. Я думаю, що я дочекаюся. Микола Подолян – лікар-мамолог, онкохірург вищої категорії першого хірургічного відділення цього онкологічного диспансеру. Розповідає, щоб дізнатися, злоякісний процес відбувається в молочній залозі чи доброякісний, використовують УЗД. В онкоцентрі для цього працюють 3 кабінети. УЗД в середньому у нас проходить в день, якщо взяти все разом УЗД, десь приблизно біля 80-90 жінок, які проходять обстеження з раком молочної залози. Можу впевненістю сказати, що ті жінки, які прийшли в ранніх стадіях, на початках хвороби, вони лікуються і рахуються практично здоровими жінками. Це проблема зараз у жінок номер один. Тому що по Україні зараз знаходиться на обліку біля 14-15 тисяч жінок, які хворіють раком молочної залози. В Тернополі, в Тернопільській області, десь приблизно 250-260 виявляються жінок з раком молочної залози, які захворіли вперше взяті на облік. Марія Котенко, Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами Марії Линди, вперше таку акцію на Тернопільщині провели у 2010 році. Тоді у ній взяли участь 40 жінок. Акція відбулася до Всеукраїнського дня боротьби із раком молочної залози, який в Україні відзначають 20 жовтня. Громадську організацію «Донна» створили у серпні 2006 року, щоб надавати психологічну допомогу і забезпечувати безкоштовним протезуванням жінок, які пережили ампутацію грудей через онкологічне захворювання. Нині в області проживає 7060 жінок, в яких ампутовані груди, повідомила голова правління громадської організації «Донна» Марія Линда. У Тернополі у сквері волонтерів відкрили фотовиставку «Життєпис Віктора Гурніка у світлинах». Зробили це до п'ятої річниці з дня загибелі Віктора Гурніка, повідомив друг. Друг Віктора Назар Зелінка. Також на заході відбувся перегляд короткометражного документального фільму про життя Віктора. Віктор Гурняк був журналістом, фотокореспондентом, членом Пласту, брав участь у Революції Гідності. Влітку 2014 року добровільно вступив до 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». 19 жовтня 2014 року загинув під час мінометного обстрілу при спробі вивезти на машині поранених товаришів з поля бою. Це сталося поблизу села Сміле Луганської області. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні на Тернопільщині ясно, без опадів. Вітер південний від 3 до 5 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня від 20 до 22 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.